У Коцюбинському відбулося рейдерське захоплення котельні. Попередні власники майна Коцюбинській тепломережі увійшли в будівлю 5 березня близько 2 години дня. На стратегічний для селища об'єкт не допускали ані селищного голову, ані комунальних працівників. А що селищного голову не пускаєте? Чого ви не пускаєте селищного голову? Ні, не хапайте. Дайте мені вийти. Нагадаємо, в грудні минулого року Київський апеляційний господарський суд своїм рішенням повернув котельні у власність громади. Київський апеляційний господарський суд постановив апеляційну скаргу приватного акціонерного товариства Коцюбинської тепломережі залишити без задоволення. Тоді засновницький договір товариства було скасовано, а рішення набуло законної сили. 3 місяці потому попередні власники котельні повернулися не одні, а у супроводі Державної служби охорони. Вже ввечері 5 березня до котельні приїхали представники поліції та селищний голова. Там вже зібралось чимало місцевих мешканців. Міліція стоїть тут коло котельні і сказала, що це їхні котельні. В якому смислі їхні, коли все це вже громадське? Яке вони мають відношення до наших котельні? Тим часом попередній власник запевняє, що зайшов на власний об'єкт. Каже, апеляційний суд вони не програли, а виграли. Незрозуміла нам позиція Коцюбинської селищної ради, тому що ми апеляційний суд виграли, спираючись на це рішення суду, ми зайшли сюди і маємо витяг з реєстру речових прав, там, де ми є власниками, там, де я є директором. Водночас селищний голова Коцюбинського зазначає, що у попередніх власників немає жодних підстав для таких дій. Вони фактично неправомірним чином передали майнові права, яких вони вже не мали, іншій юридичній особі. І ця особа в супроводі ДСО Київської області зайшли на об'єкт, виставили фізичну охорону і нікого не допускають. Ольга Матюшина також приголомшена тим, що її на котельню не допускають. Адже згідно закону про місцеве самоврядування, селищний голова має безперешкодний доступ на цей об'єкт. Натомість представники поліції взагалі не помітили в захопленій котельні незаконних дій. На моє запитання начальнику відділку поліції, що ж відбувається рейдерське захоплення, він мені каже, як рейдерство це кваліфікуватися не може, тому що Державна служба охорони з невідомими мені наразі фізичними особами уклала договір на охорону. Це на їхню думку. На моє глибоке переконання, це рейдерство просто на більш високому рівні. Тобто фактично ми маємо всі ознаки втрати державності. Представники поліції та прокуратури, які були присутні на місці події, від коментарів відмовилися. Селищний голова Ольга Матюшина заявила, що буде звертатись до вищих інстанцій щодо такого ставлення правоохоронців. А поки що котельню контролюють попередні власники. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».